стилів цитування, які залежать від місця, до якого вони відносяться, чи саме до наукових видань, у яких публікується сама, у яких ви будете публікуватися. Ці правила розробляються фаховими науковими об'єднаннями, університетами чи їх підрозділами. В Україні діють два затверджені національні стандарти. Це ДСТУ 2006 року, який відповідає за систему стандартів з інформації бібліотечної та видавничої справи. Та ДСТУ 2015 року, який відповідає за інформацію та документацію, бібліографічні посилання. Зважаючи на те, що українська наука повинна бути прийнята у міжнародних спілках комунікації, саме тому за Міністерством освіти і науки України було прийнято за наказом рекомендовані стилі цитування, які при необхідності можна використовувати під час оформлення наукових робіт. В їх перелік включено 9 міжнародних стилів, які зображені на рахунку слайду. Поговоримо саме про систему. Менделєй Endnote та RefWorks – це система керування бібліографічною інформацією, сітечні машини та Google Scholar для керування науковими публікаціями, Zotero, яке представляє собою розширення для браузера Firefox для створення власної бібліографії за темами, та україномовний сервіс WAKMUI для оформлення саме за ДСТУ. Розглянемо декілька з них більш детально. Почнемо з системи Менделєй. Це інструментарій, який є повністю безкоштовним, він дозволяє зберігати та переглядати наукові праці у форматі PDF, а також здійснювати комунікацію серед дослідників у міжнародній мережі. До головних переваг даного ресурсу необхідно віднести доступ до власної бібліотеки, де завгодно та з будь-якого пристрою. Зручне оформлення цитування за міжнародними стилями, комунікацію з відповідними дослідниками та розвиток науковому середовищі. Це мається на увазі спілкування між міжнародними системами. Також є певний перелік недоліків. Це відсутність пошуку україномовних та російськомовних джерел. Постійне підключення до інтернету. Навіть якщо ви користуєтеся десктопною версією, ви все одно ви повинні мати вихід до інтернету. Обмежені можливості безкоштовного профілю. Але це насправді не суттєво, оскільки там невеликі переваги. Наступним розглянемо таку систему, як Citation Machine. Це один із найбільш поширених ресурсів для створення цитування до наукових дорожків з можливістю перевірки статті на перевірку. Даному ресурсу притаманні такі переваги, як швидке оформлення цитування за декількома міжнародними стилями одночасно, додавання цитування відразу до вашої статті, перевірка унікальності вашої роботи та покращення якості написання, структури та перевірка граматики. Також існують такі недоліки, як постійне підключення до інтернету, погана адаптивність під мобільні пристрої, він дійсно дуже незручний, якщо користуватися з мобільних телефонів, і відсутність української та російської локалізації. Тобто, певний переклад саме на англійській мові. Google Scholar – це найбільш, мабуть, популярний ресурс серед науковців. Він дає можливість безкоштовно здійснювати пошук за повними текстами наукових публікацій і різноманітних форматів та дисциплін. Саме ця Google Академія набула популярності завдяки таким перевагам, як повний пошук за науковими роботами по різноманітним ресурсам. Тобто мається пошук не тільки онлайн-статей, а в різних бібліотеках та платних публікацій певного їх особового змісту. Вільний доступ до цитування обраної статті, розширений пошук та сортування результатів за категоріями, а також рекомендовані публікації за схожою тематикою. Є також певний перелік недоліків, до них відноситься велика кількість псевдонаукових видань. Це зумовлено тим, що Google Академія намагається індексувати як можна більшу кількість видань, і саме цим користуються хижацькі видання. І також індексування не всіх наукових видань через перешкоди деяких видань даного видання. Наступною розглянемо розширення для браузера Firefox Zotero, яке дозволяє створювати цитування, зберігати документи інформації PDF та медіаконтент, створювати персональні бібліографії за конкретною тематикою. До основних переваг відносяться українська та російська локалізація, взаємодія з іншими ресурсами для зберігання цитування, таких як Google Scholar та Google Books, ну, та інші. Зберігання джерел для посилання, а також створення хронології цитування. Основними недоліками виступають відсутність деяких стилів цитування,
розмір файлів для зберігання, максимальний розмір там щось приблизно 25 мегабайт. І відсутня перевірка повторного цитування. Наступним в нашому списку це україномовний PAC-IO, який оформляється національними стандартами за ДСТУ 2006 року. Даний портал є зручним для оформлення наукових джерел відповідно до вимог Вищої атестаційної комісії України. Має зручний та адаптивний зовнішній виклик, набув значне ім'я серед здобувачів вищої освіти. Основних переваг є українська локалізація, збереження результату у власному профілі, зручне оформлення посилань. До недоліків необхідно віднести це відповідність листу 2006 року, незважаючи на те, що більш в даному випадку популярним є десь вже 2015 року саме для оформлення посилань і незавершена розробка ресурсу. Вже декілька років даний ресурс знаходиться в бета-тестуванні і не рухається далі. Саме тому я хотіла би розповісти вам про ресурс власної розробки. На базі науково-технічної бібліотеки Одеської національної академії харчових технологій було розроблено ресурс «Math4Web», який здійснює автоматизоване оформлення списку використаних джерел за допомогою зручного та зрозумілого зовнішнього вигляду легкого маніпулювання з даним з інтернет-ресурсом. Для того, щоб потрапити на нього, необхідно в адресному рядку ввести forev.nav.ye.ua. Після чого ви потрапляєте на головну сторінку сайту. В ній описані основні переваги даного ресурсу та можливості. У навігаційній шапці меню знаходиться головна сторінка, можливість перейти за посиланням до оформлення літератури References та About, вкладка з інструкцією щодо використання даного ресурсу. Для того, щоб розпочати роботу з даним ресурсом, необхідно натиснути на кнопку «Розпочати роботу» або перейти у навігаційному меню до вкладки References. Після чого ви потрапляєте на вкладку з оформленням списку використаних джерел. У правій частині знаходиться перелік джерел, перелік навігаційних меню. Саме джерелодвіб, на яке здійснюється посилання в повному обсязі, кількість авторів та мова перекладу. Мова перекладу мається на увазі те, на якій мові написана сама робота. У правій частині в нас знаходиться бібліографічні посилання, це результат здійсненої роботи. Після завершення створення посилання, в нашому випадку, наприклад, розглянута це книга, саме навчальний посібник з кількістю авторів 2, і вона є оформлена на українській мові. В правій частині відображається результат, є транслітерація до даного джерела. Після того, як завершено створення списку використаних джерел, наявна можливість зберегти його як в загальному вигляді, це як список використаних джерел, або зберегти його для наукових публікацій, тобто з самим списком використаних джерел та транслітерацією референсів. І також ми можемо видалити всі необхідні видання, ну і завантажити на собі локально. Тобто тут немає кабінетної системи, як, наприклад, у мого аналогу, це PAC-IO. Даний ресурс орієнтовано саме на студентів, магістрантів, аспірантів та навчально-педагогічних установ. Даний ресурс є повністю адаптивним, повністю добре працює на будь-яких пристроях, дуже зручно оформлює, також добре працює під будь-які браузери, окрім Internet Explorer. На жаль, даний браузер не підтримує відповідні технології, і саме тому, зважаючи на аналітику, що він і так є найбільш непопулярним браузером, він є непрацюючим. Дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть якісь пропозиції, питання чи можливі зауваження, то прошу звертатися за контактними